Всім привіт! Ви на каналі «Канал Природа» і сьогодні я вам розкажу, як можна зробити окуляр до підзорної труби. Ну що ж, починаємо. Хто не дивився оті відео, там де я розказую, що як зробити підзорну трубу і як зробити підзорну трубу з зеркальним зображенням, подивіться їх там, там ви узнаєте, як їх взагалі хоч щось зробити. От. Як ви знаєте, ви взяли, лінзу, яка як можна менше збільшує. От так от поставили її там от сюди, наприклад. Далі ви отак хочете зробити окуляр, отак от ставите, отак от берете, віддаляєте от оцю лінзу, отак от у вас виходить, да. Ну, воно ще якесь, там ви такі, воно ще якесь викривлене там, воно там якесь таке дуже мало збільшене, то для вас є вихід. Сьогодні я розкажу, як зробити окуляр до підзорної труби. Ну, це доволі просто. Тож, наприклад, ось, да, ви поставили лінзу, от оце от у вас буде об'єктив, от ось так от. Тобто ви захотіли зробити підзорну трубу, ви поставили от сюди, наприклад, лінзу. Далі ви хочете зробити окуляр, у вас тут маленьке збільшення, взагалі. То от як зробити окуляр можна. І причому тоді у вас буде і велике збільшення, і ще плюс у вас буде, що зображення буде таким, як ми бачимо своїми очима, тільки збільшене. От. Так що зараз я вам зроблю схему. Ось. Ви отак берете ось так от ці от лінзи і отак от віддаляєте. Тільки ви отак от до ока не прикладайте, що типу от одна лінза от ось так от у вас до ока буде. От, тобто, отак у вас уже вийде ще одна підзорна труба. А вам же ж треба окуляр. От. Ну, звісно, ви можете отак от зробити отак от підзорну трубу, тільки в ній буде ще менша кратність. І окуляр можна збирати тільки, ну, отак із декількох лінз. Щоб там були дві теж бажано високократні лінзи. Тобто ви отак от, не отак от, і он от сюди, прям до ока, а от ось так от, кудись на відстань, отак от, типу. І дивитесь отак от. Тобто ви отак от їх соваєте далі, але не отак до ока, а от ось так от на відстань, отак от. Прикладайте їх, далі отак от трошки соваєте і дивитесь отак от, поки у вас буде пряме отаке от чітке зображення в лінзі, що он там от, що спереду знаходиться. Пряме, чітке і зменшене зображення. Далі от у мене, ну що це, скільки це в мене? У мене це десь отак от вийшло. Так що я... Далі ви там, може, у вас там вже є якісь заготовочки. Якщо немає, то можете самі там із картона зробити, або із чого взагалі хочете, щоб трималося. Якщо не хочете, щоб підзорна труба розвалилась, то і все. Далі от оцей от окуляр, що ви, типа, зібрали його. Ви отак от, отак от перечіпляєте до підзорної труби. Ось так от. І отак от, типа, вже, оп, і тут уже більше збільшення є. От. Якщо вам ще маловато збільшення, то ще отак от додаєте лінзу, там, далі рухаєте отак, там в одному часку дві лінзи, а, ну, тобто, біля одної лінзи дві лінзи, а інша отак от ще совається. От, якщо вам ще мало, то от і так далі. Ну, і совати отак от до тих пір, знову ж таки, доки там не буде перевернуто, тобто пряме зображення чітке і зменшене. І тут ще фішка в тому, що чим більшу, тобто чим високократнішу лінзу ви візьмете, чим високократніші лінзи ви оце візьмете, і отак от будете водити, тим ближче у вас буде оце от пряме зображення. Тобто, якщо от оці дві лінзи взяти, то в мене виходить десь таке от
Аж ось тут. Далі. От якщо от ось так от, то воно в мене вже виходить от ось тут от десь. Якщо взяти от оці дві лінзи, то вже десь от отут. Якщо от оці дві, то от ось отут от. От. Ну і так далі, коротше, ви там вже можете експериментувати. Ну, а на цьому все, всім пока.